Міжвоєнна Україна. Ризький мирний договір поставив крапку в боротьбі українців за власну державу. На 20 років радянська Україна перетворилася на в'язницю, як і весь СРСР. З неї намагалися вирватися насамперед представники еліти, яку переслідував режим. Після поразки революції військові, інтелігенція залишили радянську Україну. Вони переселилися на території Речі Посполитої, зокрема Волинського воєводства. Емігранти створювали громадські організації, кооперативи впливали на життя української церкви. Найперше переселялися до прикордонного Волинського воєводства. Емігранти надіялися перемогти більшовиків та повернутися додому. А ще тут проживало багато українців. Вмотивовував мовний аспект. І ще важливим чинником було те, що на Волині проживали в основному православні, значна частина православних. На Дніпрянці також були православними за віросповіданням. І поселення на території Волині давало можливість легшої адаптації. Вони не відчували себе емігрантами, потрапивши в православне україномовне середовище. Українське питання було одним із першочергових у зовнішній та внутрішній політиці Другої Речі Посполитої. Міністерство внутрішніх справ Польщі ще 8 червня 1921 року прийняло розпорядження, за яким обмежувало поселення діячів революції, українських емігрантів на території, зокрема, і Волинського воєводства, де і всіх західноукраїнських земель. Ставилося дві умови, за яких вони могли поселитися на цій території. Це було працевлаштування і дозвіл місцевої влади. В кожному окремому випадку цей дозвіл давало місцеве староство. Тому, особливо на початках, були досить великі складності, не всім вдавалося сюди потрапити. Емігранти створили Український центральний комітет з філіями в регіонах. Цей комітет підтримував інтернованих військових, організовував для них поселення. Польський уряд фінансував діяльність комітету. Він опікувався матеріальними, юридичними, санітарними проблемами емігрантів, вирішував завдання релігійного, культурного і освітнього життя. Зокрема, його зусиллями у 1923 році на території сучасної Рівненщини у Бабин, недалеко біля Рівного, переселилася ціла група колишніх військових, які пройшли інтернування в таборах. І після закриття цих таборів, напередодні, ці табори були закриті в 1924 році, але напередодні, за сприянням Українського центрального комітету, ця група на чолі із генерал-хорунжем армії УНР Євгеном Білецьким приїхала на роботи на цукроварню Бабина. Військові створювали поселення, що вирізнялися чіткою організацією. Крім того, що вони важко працювали, вони створювали тут драматичні гуртки, хори. Це давало можливість самоорганізації, це давало можливість заробляння якихось коштів. Існувала каса взаємодопомоги. Згодом військові поселення вони були розформовані, і колишні інтерновані частково розсіялися по території Другої Речі Посполитої. Частково виїхали у Францію, частково у Чехословаччину. Однак не все було однозначно в українському еміграційному середовищі. Частина виступала за співпрацю з владою, інша – проти. Можна прослідкувати постійні вербальні такі дискусії і звинувачення між Володимиром Оскілком і Євгеном Білецьким. На сторінках газети «Дзвін», яку контролював Володимир Оскілко, часто писали звинувачення на бік Євгена Білецького, що він погано опікується військовим. З другого боку, Володимир Оскілко намагався допомогти через польську владу, через співпрацю з польською владою, здобути право азилю або право притулку. Українські емігранти брали участь у політичному житті Речі Посполитої. Їх обирали до Сейму, крім того, вони підтримували просвітянський рух та українське шкільництво. Виборці не підтримали співпрацю з польською владою, тому Українська народна партія соціалістів-самостійників Володимира Оскілка та партія Українського народного єднання до Сейму не пройшли.
Серед парламентарів, які потрапили до парламенту, була також значна частина колишніх активних діячів української революції. Частково місцевих уродженців, частково уродженців із Надніпрянщини. Серед них ми можемо говорити про Бориса Козубського, Саміла Підгірського, багатьох інших, які утворили українську парламентарну репрезентацію у польському сеймі, які спочатку сподівалися на те, що польська влада надасть автономію західноукраїнським землям, що і обіцялося, зрештою, в Конституції польської держави. Польська влада не надала українцям автономії, як це було передбачено Ризьким договором. Ба, в 30-х роках взяла контроль над діяльністю просвіти та переслідувала активістів. З іншого боку, це підсилювало рух опору на Волині. Історики вважають Волинське воєводство окремим політичним організмом. Волинь міжвоєнного 20-ліття – це регіон і період часу, в якому постає фактично повна картина, повний спектр суспільної самоорганізації українців на цих теренах. Ми бачимо тут і повноправне політичне представництво, діяльність легальних і нелегальних політичних партій. Бачимо діяльність громадських, суспільних, освітніх, культурних, театральних організацій, саме українських. Бачимо широкий спектр господарських, кооперативних організацій. Тобто ми бачимо фактично повний спектр самоорганізації саме українців на цих теренах, який фактично представляв собі державний організм. Волинський воєвода Генріх Юзевський заборонив просвіту, натомість створив підконтрольні владі просвітянські хати. Проте національне питання українці відстоювали в сеймі, зокрема колишній міністр шляхів уряду УНР архітектор Сергій Тимошенко. Він вмів відстоювати українські інтереси на сеймовій трибуні. Наприклад, у 38-му році справа села Гриньки, коли поляки насильно окатоличували православне населення, змусила Тимошенка відверто заявити про це з сеймової трибуни. Тимошенко активно відстоював збереження на Волині Волинської духовної семінарії. Чому в Крем'янці? Дуже просто. Крем'янецька духовна семінарія готувала українських священників. Переведення її у Варшаву позбавляло такої можливості. Сергій Тимошенко стояв біля витоків вітчизняного українського стилю. Під впливом нових творінь зодшого його наступники активніше використовували мотиви козацького барокко. Працював над новою типологією власне українських будівель. Можливо, десь у його серці жила мрія про самостійну Україну, незалежну. І от власне тоді би результати оцих от шкіців, таких просто абстрактних, теоретичних, могли стати в нагоді. Бо це були проекти ратуш, проекти народних домів, проекти типових церков, які могли бути зреалізовані лише от в умовах справді своєї держави. Незважаючи на переслідування з боку влади, арешти, українська еліта об'єднувалася, створювала політичні партії, громадські організації. Подекуди дивує твердість позицій емігрантів. Постаті того ж Саміла Підгірського, який свого часу в період Української революції активно співпрацював, був членом Центральної ради, пізніше працював в Житомирі, пізніше в Луцьку, був неоднократно заарештований польською владою, вже проживаючи тут на території Волинського воєводства, був представником української спільноти в польському сеймі, очолював український сеймовий клуб, а в часи Другої світової війни частина його сім'ї була знищена німцями за співпрацю з українським націоналістичним підпіллям. Емігранти з радянської України приймалися освітою і болісно реагували на утиски влади. Левову частину з цих людей, людей освічених, складали саме вчителі, освітяни. Були, крім того, там також представники, скажімо, військової еліти, були представники журналістики, були представники юридичної науки, юриспруденції, адвокатури і так далі. Основні питання, як на мене, все-таки, якщо ми навіть беремо 20-ті роки, то основні питання – це питання освіти, питання
відкриття шкіл українських або в подальшому під примусом Польщі, польської держави, шкіл двомовних, так званих утраквістичних. Українці створювали власні кооперативи. Впливові емігранти допомагали об'єднуватися та захищали їхні інтереси. Значну частину банків, кооперативів, магазинів заснували саме колишні жителі Надніпрянської України. У 1924 році у Луцьку за ініціативи Олександра Ковалевського було засновано Українбанк, який давав короткострокові, середньострокові кредити для українського населення. Пізніше було засновано ціла низка інших кооперативних організацій. Великий внесок в кооперативний рух зробив Євген Архипенко, колишній міністр уряду УНР, який працював в Острозі, в Рівному, в Здолбунові, в Луцьку, який очолив пасічну кооперативу. Українська інтелігенція робила все для того, аби об'єднати православні церкви. Вони були активістами і засновниками Українського церковного з'їзду в Луцьку у 1927 році. Вони ініціювали утворення Українського товариства імені митрополита Петра Могили. Вони сприяли перекладу богословської літератури українською мовою і активно включилися у боротьбу за дерусифікацію православної церкви в Польщі або ж її українізацію. У 30-х роках українцям було нелегко відстоювати національні інтереси. Варто брати до уваги більш глобальні процеси у всій Східній та Центральній Європі. Коли, скажімо, якщо казати умовно, то можна це назвати такою собі кризою парламентаризму. Поступово це зводилося до того, що більшої ваги набували саме радикальні погляди і радикальні течії, радикальні методи досягнення певних поставлених завдань. Українська еміграція в Польщі була різноманітною. Хтось наполягав на співпраці з урядом, хтось виступав за українську монархію. Мало емігрантів поділяло радикальні переконання націоналістів. Після Другої світової війни більшість українців опиниться далеко від батьківщини – у Франції, Англії, США, Канаді та Австралії, де вболіватиме за незалежність своєї країни.